Добрий вечір. Це Суспільна студія проєкту «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самиленко. Сьогодні будемо говорити про земельні лабіринти для учасників бойових дій. А саме про те, з якими перепонами у отриманні земельних ділянок зустрічаються учасники бойових дій. Чому існує неузгодженість дій різних суб'єктів у оформленні документів на землю? Та як допомогти, як домогтися учасникам АТО і вирішення земельного питання. Спікери сьогодні у нас Руслана Матущак, адвокатка, фахівчиня регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. Добрий вечір. І Володимир Шрубковський, голова консультативної ради у справах ветеранів війни, сімей загиблих, померлих захисників України при Хмельницькій обласній державній адміністрації, голова громадської організації «Спілка інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини». Добрий вечір. Вітаю. Це прямий етер. Програма транслюється на нашій сторінці у мережі Facebook і на каналі «Суспільне Поділля» на YouTube. Ми працюємо наживо, тому ви ще можете телефонувати у студію. Номер телефона ви бачите. А ми починаємо нашу розмову. Пане Володимире, як часто учасники бойових дій звертаються до вас, чи їхні родини звертаються до вас і за допомогою вирішення питань з отриманням землі? Фактично, якщо брати з початку роботи формування громадської організації і потім в подальшому вже роботи Центру допомоги учасників АТО, цей період припадає на 2016 рік. І станом на сьогодні, якщо взяти в загальній кількості, скільки звернулося, це цифра перевищує більше 3,5 тисяч. В більшості випадків це позитивні рішення, як в тих земельних ділянках, які ми могли допомогти. Якщо взяти в загальному по Україні на період 2020 року по звітуванню, то Хмельниччина була на другому місці по забезпеченню учасників АТО, ОАЕС, земельними ділянками того чи іншого цільового призначення. Тобто той відсоток все-таки залишається високим, незважаючи на те, що кількість учасників бойових дій зростає? Так. Угу. Пані Руслано, а вирішення проблем, які деколи зустрічаються, напевно, наскільки складні ці справи і як часто вам доводиться з ними працювати? До місцевого центру дуже часто звертаються учасники бойових дій. Ну, по-перше, вони є пільговою категорією щодо сплати судового збору, коли це стосується питання у суді, наприклад, предметом спору є їхній соціальний захист. А також до центрів правової допомоги вони звертаються лише за наявності паспорта і достатнього паспорта, і посвідчення учасника бойових дій. Тобто майновий статус підтверджувати, і чи він підпадає під категорію, щоб він був йому надана безоплатна правова допомога, не потрібно. Цих документів достатньо. Тому дуже часто дійсно звертаються і по земельних питаннях, і по питаннях соціального захисту, по трудових спорах дуже часто звертаються протягом року. А нагадайте, будь ласка, які земельні ділянки може отримати громадянин України на безоплатній поки що основі? Ну і в тому числі до цих громадян належать учасники бойових дій. Дозволите. На сьогодні це є 5 видів цільового призначення, 5 земельних ділянок. Це особисто селянське господарство, яке є найтаким популярнішим, це до 2 гектарів. Це є індивідуальне садівництво в межах 12%. Це є індивідуальна забудова в місті, це до 10, в сільській місцевості це до 25%. Гаражне індивідуальне будівництво, а також є городництво або присадибна ділянка. Але на сьогодні це є дуже таке неактуальне і дуже воно часто не використовується учасниками АТО, як в загальній практиці. Що закон говорить про те, от можна із цього переліку тільки щось одне отримати? Чи? Так, один раз за одним цільовим призначенням. Можна. Тобто для індивідуального будівництва один раз, так, і так. Оті 2 гектари для ведення особистого селянського господарства також один раз. А чи були такі випадки, можливо, не у нас, а можливо, у нас, що хтось намагався отримати двічі?
Так, це не поодинокі випадки, ми про них дуже багато знаємо. Є пару факторів даних спекуляцій. Перша – це використання завідомо документів учасника АТО за попереднім наданням ним доручення при тих чи інших обставинах, в тому числі, коли особа перебувала в АТО в ОС для представлення інтересів. Також цим дорученням могли скористуватися неодноразово, зареєструвати відповідно з порушеннями чинного законодавства 2 і 3 рази за одним цільовим призначенням. І фактично потім в подальшому справам будь-якого використання і продажу, і передачі, дарування, об'єднання, тобто використовували ці земельні ділянки поза увагу учасника АТО, навіть завідомо він міг цього не знати. Це могли використовуватися не тільки в межах Хмельницької області, тобто законом дозволялося на будь-якій території, крім окупованих територій і Автономної Республіки Крим. Тобто особу могли подати і в Київській області, в Одеській області, в Хмельницькій, і людина могла про це не знати, і на ньому могли надати 3 дозволи зареєструвати. Але коли в 2019 році, якщо не помиляюсь, в 2019 прокуратура отримала суцільний доступ до такої інформації про нерухоме майно, дуже таких справ дуже виявилося багато. В тому числі і в Хмельницькій області станом на 2020 рік це близько було 700 кримінальних справ по учасниках АТО, які використали право подвійно, потрійно, але це не фактично не їхній якийсь злий умисел, а це здебільшого були фактично омана, в яку вводилися учасники. Ну, шахрайські дії, назвемо це так. Поговоримо про тих учасників бойових дій, які мають право і які ще ним не скористалися. А приводом для нашої сьогоднішньої розмови стала ситуація, про яку йдеться у сюжеті нашого кореспондента Михайла Жили зі Старокостянтинова. Будь ласка, сюжет, а ми потім продовжимо розмову. На виготовлення проєктно-технічної документації витратив 3 тисячі гривень, каже учасник бойових дій Ігор Афонічев. По суті, мені їх виділили, в мене є на руках рішення сесії міської ради, я заплатив 3 тисячі на оформлення документації, але кінець кінців землі я не отримав, так як земля була заарештована судом. В іншому місці землі мені теж не дають. 3 тисячі ніхто не повертає. За документи на землю заплатив 400 гривень, говорить учасник бойової дії Леонід Фелюшка. Виділили землю під будівництво. Багато хто оплатив, почали робити документи, але, опять же, вона висить в повітрі, бо вона заарештована. Земля арештована в рамках кримінального провадження, яке проводить Державне бюро розслідувань, каже голова громадської організації, учасники АТО міста Старокостянтинів, депутат Старокостянтинівської міськради Сергій Шмурко. Учасники бойових дій проплатили кошти за документи на землю, але користуватися нею не можуть. Проплатили кошти близько 3,5 тисяч. Коли проводиться досудове розслідування, ці землі заарештовані, вони не є власниками цієї землі. Тобто, виходить, землю не отримали, кошти заплатили, і питання це зависло в повітрі. Ми громадська організація, ми не підтримуємо те, що виділяється землі оборони. В воюючій державі, де землі становлять величезний ресурс для оборонного відомства, виділяти землі і забирати таким способом, без їх відома, і виділяти у приватну власність, це в правовій державі таке неможливо. Про землі, які знаходяться під арештом, секретар Старокостянтинівської міськради каже так. Міністерство оборони вважає, що то їхня земля. І ми сьогодні в них в судовому процесі доказуємо, що все ж таки ми праві, і це земельна ділянка територіальної громади, яка має право нею розпорядитись. Державним бюро розслідувань відкрито кримінальне провадження стосовно роздачі земель Міністерства оборони, розповідає прес-секретарка Теруправління Державного бюро розслідувань у Хмельницькому Катерина Герасимюк. За її словами, кримінальне провадження відкрито за привласнення військового майна шляхом шахрайства, вчинене в особливий період, та зловживання владою. 11,5 гектарів земель оборонного призначення було відчужено з порушенням законодавства, розділено на 81 ділянку та передано під приватне будівництво. ДБР встановлює причетність посадових осіб Старокостянтинівської міської ради. Статті, за якими порушені кримінальне провадження, передбачають покарання до 12 років позбавлення волі, говорить Катерина Герасимюк. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Оцінку діям і громади, і всіх фігурантів дасть суд, а заручниками такої ситуації стали учасники бойових дій. Виходить так. Пане Володимире, чому так сталося? Наскільки такий випадок унікальний? Чи були ще інші випадки?
Ні, на сьогодні це не унікальний випадок. Дійсно, учасники АТО, в тому числі, там є і родини загиблих. Нам відомо про дану проблематику. Пана Сергія Жмурка я знаю вже не перший рік. Так само представництво Старокостянтинова є в обласній консультаційній раді. На останньому засіданні, це було в грудні місяці, це доручення було направлено до голови ОДА, що він взяв безпосередньо під свій контроль і по можливості допоміг, як не знаю, там навіть не вплинути, а в питанні вирішення і мати якісь певні гарантії. Тому що міська рада, вважаючи своїми рішеннями правдивими, фактично зробили учасників родин загиблих заручниками там ситуації, які на сьогодні вони змушені бути до того процесу, поки не вирішиться фактично судова справа, а вона може тривати не один рік. І на сьогодні це не поодинокі випадки, тому що під час фактично зміни наших територіальних таких відповідно до адміністративної реформи, у більшості створених об'єднаних територіальних громад, це їх майже 60, фактично усі землі, які знаходились на них, перейшли у їхнє фактичне користування. Але у більшості випадків державні органи, які їм передавали ці землі, не уточнювали або могли не надавати відповідні документи, де є землі там державної власності, комунальні, де державні підприємства, землі Міноборони і так далі. Це можуть бути і старі карти там 50-х, 60-х років, про які органи місцевої влади могли і не знати, або знати і завідомо робити свої дії в умовах тих, щоб спробувати таким чином, пройде рішення, не пройде, і, можливо, в подальшому знову ж таки використовувати такий механізм, а на сьогодні учасники АТО стали заручником. Місто Хмельницьке є не виключенням, на сьогодні також не одна кримінальна справа порушена по землях Міноборони, і також є там учасники АТО в даному процесі. Пані Руслано, на якому етапі загубилась та інформація, чи, можливо, на неї не зважали? І взагалі оця процедура виготовлення проєкту, як це все відбувається, з чого починають, іде та закралася? Взагалі починають з того, що дійсно на сайті ДЗК через публічну кадастрову карту шукають вільну земельну ділянку. І дійсно, я сказав правду, колега. Зараз попрошу показати, як виглядає та карта Держгеокадастру. Це, до речі, розповідає, що Держгеокадастр дуже переймається цим всім і дуже сприяє цьому процесу дотримання конституційного права отримання землі. От так виглядає карта. Так, і от з боку ми бачимо, є пошукове поле, якщо туди внести, це можна шукати не лише по Хмельницькому, взагалі по всій території України, де є, що земля вільна, тоді дається клопотання з викопіюванням з графічних матеріалів усіх, дається це клопотання до міської ради про те, щоб міська рада дала дозвіл на затвердження розробки оцього... Місцеве самоврядування, будемо говорити так. Після того, коли вже буде затверджено цей проєкт, тоді вже буде звертатися людина з заявою до Держгеокадастру. І вже після того, коли вже буде і проєкт затверджено, і вже буде в подальшому і затверджено Держгеокадастр, то вже тоді вже буде реєстрація. І особа набуває земельну ділянку у власність. Але є один момент. До недавнього часу, якщо я не помиляюсь, до початку навіть 20-го року ще були такі випадки, у нас принаймні по Хмельницькому таке зустрічали, що було таке правило, яке називалося правило мовчазної згоди. Тобто особа подає клопотання до міської ради, міська рада протягом 30 днів має дати рішення, тобто рішення, чи відмовляє, чи надає дозвіл. Відмовити можна тільки тоді, коли не відповідає місце розташування земельної ділянки, яку знайшли, нормативам, які можуть виділятися. От тільки в такому випадку, всіх інших така відмова є неправомірною. Але коли міська рада не давала відповіді більше, ніж через 30 днів, особа вважалася такою, що має право скористатися мовчазною згодою і подавала на затвердження розробку проєкту. Тут теж виникали багато моментів, бо міська рада не дала жодної відповіді, люди розробили проєкти, дійсно, в сюжеті говорили про це, що заплатили за це гроші. А потім виявляється, що вже на ту землю є якісь інші претенденти. Такі випадки теж бувають. Найчастіше, от саме на етапі розробки оцих
І затвердження теж от такі от моменти виникають. Колега вже сказав, дійсно, у Хмельницькому це не поодинокий випадок. У мене в самої є зараз така справа на супроводі. Мене дивує позиція міської ради. Спочатку вони сказали, що вони дійсно заперечують, і вони все-таки відстоюють, що все було правомірно, але на останні декілька судових засідань вони просто не з'явились. І причини своєї неявки судових засідань вони не повідомили. Дійсно, ми вимушені чекати на сьогодні кінцевого рішення суду. Причому, скоріш за все, допоки не буде розгляду кінцевого саме по кримінальному провадженню, ми і не зможемо вирішити цю справу в цивільному порядку, тому що одні обставини впливають на інші. Як то кажуть, це вже проюдиційні обставини будуть дійсно. І такі моменти є. До вас, пане Володимире, запитання. От чи має значення те, де проживає учасник бойових дій чи сім'я при виборі ділянки? Ні, абсолютно. В законі чітко визначено, що особа може звернутися в будь-яку, на будь-яку територію України, як казав, крім визначених, це окупована територія на сьогодні і Автономна Республіка Крим. На сьогодні вони туди не можуть звернутися, тому що немає жодних підстав на повернення в позитиві цих документів. Тобто особа може звернутися в будь-який територіальний орган з своєю заявою, але здебільшого в ситуації звернення особи в іншу територіальну громаду, навіть якщо ми візьмемо місто Хмельницьке, наприклад, будь-яку територіальну громаду області, майже на 100% територіальна громада без будь-яких таких об'єктивних причин або посилання на закон дає відмову, мотивуючи це тим, що а, в нас є свої громадяни, в нас є свої учасники АТО громади, в які вони ще не забезпечені. Хоча, коли ти запитуєшся, скільки в об'єднаній територіальній громаді не забезпечено учасників АТО, хоча б навіть скільки їх є, то здебільшого ніхто не може дати чітку відповіді, тому що вони її просто апріорі не знають. І це є першочерговою такою відмовою, фактично навіть порушенням чинного законодавства об'єднаної територіальної громади, говорити про те, що є наші учасники АТО, а ви забезпечуєте своїх учасників АТО своєї об'єднаної територіальної громади. Знову ж таки, органи місцевої влади зроблять такий соціальний навіть прецедент, знову ж таки, розмежовуючи своїх на чужих, хоча ми маємо Хмельницьку область єдину. І всі воювали, захищали Україну від агресора. Я пам'ятаю 20-й рік, березень, ми з вами говорили про історію Китайгородська сільська рада, де ну, там аргументували от те, що не отримали учасники бойових дій землю тим, що якраз момент подачі документів, розгляд на сесії співпав з тим, що з державного фонду передавалась у комунальну власність земля. Але земля передалась, а вона вже була в власності громади, і громада, депутати проголосували за те, щоб отримали саме депутати, а не учасники бойових дій, пільговики. З п'яти отримав один. Решту чотири ділянки отримали, наскільки я пам'ятаю, працівники сільської ради. Тобто, ніби різниці для держави не повинно бути. Різниці для громади не повинно бути, а вона існує. Чи як? І взагалі, наскільки це от наскільки в цих всіх процесах є об'єктивні якісь чинники і є суб'єктивні? Чи є об'єктивні чинники такі, які не залежать від того, хто звертається, учасник бойової дії чи громадянин? Це закон. Знаєте, в чому є ще проблема? Колега правильно сказав, що дійсно застарілі карти є. Дуже часто буває так, що звертаються вже, і нібито земельна ділянка світиться як вільна, але не зареєстровано, не внесено всіх даних в Держгеокадастрі, і тому дуже часто виникають накладки. Навіть в атошника з атошником, будемо так казати, коли вони обоє звертаються, суміжні ділянки отримати, хтось отримав, другого виходить накладка. І таке буває, це проблема. Стосовно того, що ви сказали, що депутат отримали, я знаю, такі випадки є і в сусідніх областях. Теж про них був розголос в пресі. Наскільки тут питання дотримання дійсно рівності перед законом, ну, питання буде риторичне. А стосовно того, що суб'єктивні чи об'єктивні чинники... Ну, можливо, неуважно вивчав документи. Тут ще є момент. Претендент. Претендент неуважно, він не те, що неуважно вивчав, він
скористався, дійсно, якщо була помилка в публічній кадастровій карті, так як він зробив викопіювання, так і подав на затвердження. Питання в тому, як видавали тоді дозвіл, можливо, ті, хто видавали дозвіл, саме органи місцевого самоврядування не додивились. Ну і питання ще, наприклад, в справах, от зараз в тих кримінальних провадженнях, які є, там дуже часто виступає в інтересах держави. Розслідування то веде, звичайно, ДБР, але в інтересах держави як цивільний позивач виступає прокуратура військова. І от, власне кажучи, прокуратурі дуже часто виходить так, що строк, по-перше, позовної давності їм поновлюють найчастіше, тому що це в інтересах держави. І люди дійсно виходять заручниками таких ситуацій. І питання в тому, чому тільки зараз, ну, піраміди фінансові, саме от по, я маю на увазі, по шахрайських схемах землею, вони насправді в Україні останні декілька років просто процвітали, поки їх виявили. І, власне кажучи, коли їх вже виявили і почали там розслідування і так далі, сталася така ситуація, що дійсно величезна кількість державної, будемо так казати, з державної форми власності землі була передана у приватні руки. Починають процес якби повертання цієї землі в державу і стосовно, щоб це повернути саме як Міноборони. Але питання в тому, що, напевно, десь був ще механізм невідслідкований. Ну, Міністерство ж оборони теж якось веде облік своїх земель. Чому тільки зараз за це взялися? Де був цей облік до того моменту? Тобто тут теж питання десь оцей такий ланцюжок. От, знаєте, я на початку назвала це земельні лабіринти. Дійсно, виходить лабіринт. Пішов, а там немає виходу. Повернувся ще з іншого боку, зайшов. Пане Володимире, хочу вас запитати, на вашу думку, чому немає от такого прямого шляху, а оці от такі, ну я не знаю, чому, як чому немає, тому що фактично в законодавстві не передбачений сам шлях від початку. Тобто, про що я маю вам наголосити? Якщо ми повернемося до 20-го року, до старого законодавства земельного, процедура була заява, рішення органу виконавчої влади або рішення Держгеокадастру, розроблення проєкту землеустрою, отримання всіх довідок, так далі, і потім вже затвердження проєкту і реєстрація права власності. Якщо ми говоримо про Держгеокадастр, то він розумів, що він видає свій наказ, і на цей наказ можна видати іншій людині, але це буде прецедент, хто швидше зробить, і людина може прийти пояснити. Дійсно, так було. Да, і людина може прийти пояснити, що я наказ отримав на 5, там, на 10 днів чи на місяць раніше, а фактично видали іншій особі, тобто я маю першочергове право. Якщо ми говоримо про об'єднані територіальні громади, коли вони почали отримувати землю у свою власність, я вам хочу наголосити у власність, здебільшого депутатський корпус і голови ОТГ вирішили, що це їхня власність, і вони на власний розсуд будуть розцінювати і віддавати ці землі. В нас є багато випадків, коли, розуміючи, що ті чи інші землі, які передавалися відповідно до вже сформування з кадастровими номерами, були розроблені проекти землеустрою на учасників АТО. Це в нас зараз є не один випадок, я зараз наголошу. На сімей загиблих, померлих. Це в нас Чемеровецький колишній район, я не буду уточнювати ОТГ, але собі хай вони розуміють. Коли був кадастровий номер, коли землю надали мамі учасника загиблого нашого героя України з Кам'янця-Подільського, коли кадастр не уточнив, що ця земля на сьогодні вже надавалася в наказі, коли мама звернулася з проектом на затвердження, коли про це знала, що це мама загиблого, знав начальник земельного відділу, знали депутатський корпус, знав голова ОТГ, вони нічого не зробили ні з моральної точки зору, ні з точки зору закону. Вони просто відмовили мамі і дали в цей самий раз рішення на поділ земельної ділянки для своїх місцевих жителів. І після того і судові справи, і все інше на сьогодні не вирішують, тому що законодавець так передбачив, що якщо людина не зареєструвала право, то ця земельна ділянка може бути використана будь-як і надана будь-кому, незалежно, чи це учасник АТО, чи родина загиблого, чи цивільний громадянин України. Вони мають всі права на рівних. Тобто людина, просто людина, навіть не проживаючи в цій громаді, якщо депутати вирішать, що їй треба надати так ділянку, вона отримає. Вона отримає. А та людина, яка захищала їх під час бойових дій,
Я переб'ю. В нас велика кількість хлопців, які захищали Україну з прикордонної академії. І здебільшого в нас є великий відсоток Луганський прикордонний загін, Донецький прикордонний загін. Вони зареєстровані в Луганську і в Донецьку, на території Донецького, Луганського. Коли ми подаємо навіть на місто Хмельницький, нас ставлять в прецедент, що це не наші хлопці. Я кажу, почекайте, вони прикордонники, вони змушені були бути приписані. Коли ми надаємо інформацію, що вони дійсно з прикордонної академії, питання не стоїть. На сьогодні хочу наголосити, що дійсно місто Хмельницький фактично за останні 6 місяців проробленої нашої роботи в складі Ради ветеранів на сьогодні знайшов можливість, так як то кажеться, збалансувати. І в кінці року сесією було надано, затверджено 145 проєктів землеустрою посадівництва для учасників АТО. Це наша дуже велика робота, але дійсно депутатський корпус, міський голова дуже чудово спрацював і зараз ми підемо в цьому форматі. Тобто, як то кажеться, дійсно, знаєте, ми показали цей шлях, але ми тут на місцевості. Якщо ми говоримо за ОТГ чуть далі, це треба їхати, пояснювати, але знову ж. Це наші учасники АТО, а ви звертаєтесь до своєї об'єднаної територіальної громади. Тобто єдиного якогось координації якби діяльності територіальних громад у цьому питанні немає. Немає. Кожен на свій розсуд вирішує, так, виділяти чи не виділяти. А цифровізація, вона не спростила це? Ні, абсолютно. Ні. Абсолютно. У нас все вирішується фактично в ручному режимі. Тобто в нас є подача заяв, які заходить на земельний відділ, він підготовлює інформацію для земельної комісії. Земельна комісія – окремий орган, я вам пояснюю, вирішує це питання на земельній комісії і виносить її на розгляд сесії. І знову ж таки, сесія може взяти до уваги розгляд земельної комісії, а може і не взяти. Тобто ми маємо три складових, яка кожна, як то кажеться, силаючись на одну, і говорить, це не ми, це земельна комісія так вирішила, це не земельна комісія, це рішення депутатів, які могли просто або не проголосувати, або вийти в цей момент з сесійної зали, не набрати голосів, такі теж президенти. Або це ж земельний відділ нам підготував таку інформацію, що там не можна, а ми ж довіряємо земельному відділу. І нема навіть з кого спитатися, навіть якщо рішення виходить без фактичного показання тої норми закону, на підставі чого вони звернулися. Просто відмовити громадянину. Чому відмовити? Яка стаття? До чого? Щоб ми могли подати? Без аргументів. Абсолютно. Пані Руслана, тоді я розумію, що в праві немає такого, я не знаю, поняття як справедливість. Але якщо, зрозуміло, що на чиюсь користь це вирішено, в тій же громаді, чи можна якось оскаржити, чи можна до когось звернути? Звичайно, будуть судові справи, спочатку треба, аби завершилося все-таки тут слідство, чи дійсно притягнуть до кримінальної відповідальності за шахрайські дії конкретних службових осіб. Тоді буде, як то кажуть, уже з тим рішенням, з тими вироками буде легше воювати, щоб себе відстоювати, говорити, що ти правий, коли, тобто, маю на увазі зараз атошників, які хотіли отримати цю землю. Ще питання в тому, я ж кажу, щодо чинників, от ми говорили, чому от саме зараз це виникло? Чи, можливо, це зв'язано якось підв'язка під те, що запрацював ринок землі, продажу? Тобто ці перевірки, якщо це є державні, вони повинні бути або на якійсь систематичній основі, аби постійно, і ця цифровізація була і так далі, моніторилась. Тим більше, що дійсно зараз це би мало спростити якось доступ до цих перевірок. Тому що дивно виходить, що люди, дійсно, до нас, наприклад, звертаються люди в центри, які отримали ще земельні ділянки, дозволи ще не в 20-му навіть році, а в 18-му, в 17-му. А тільки зараз стоїть питання, що Міноборони говорить про те, що їхні землі, чому не відслідкували цього раніше? Тобто ось тут ще є загвоздка, як так сталося? І знайти зараз винних буде зараз, звичайно, встановлювати слідство і в подальшому суд. Якщо все-таки Міністерство оборони доведе, що це їхня земля, тоді? Тоді виходить, що ці землі будуть повернуті все-таки в державну власність. І проблема в тому, що хто вже встиг побудуватись на земельній ділянці. Отут проблема. Яким чином? Взагалі, самочинне будівництво завжди підлягає знесенню. Але в даному випадку законна підстава зводити будівництво була. Тому що на той момент особа подала всі вірні документи. І на основі тих документів, і що земельна ділянка була вільною,
і надавався дозвіл, затверджувався проект. Тобто тут будуть проблеми, хто людям це компенсує, тим, хто вклали, наприклад, гроші ніс на проекти, сьогодні в сюжеті прозвучало. Оце все залишається питання. Хто чи якось люди отримають цю компенсацію, тому що люди вклали гроші, вони на щось розраховували, маючи все-таки на руках, якби там не було, накази ДЗК і рішення органів місцевого самоврядування. Тобто це не просто так вони собі вирішили, що вони мають претенденти на цю земельну ділянку. Правові підстави у них на той момент були, але подивимось. Пане Володимире, якщо говорити про, знову ж таки, про те Міністерство оборони, ви сказали, що це не поодинокий випадок. Чи були прецеденти, коли дійсно вже люди вклали кошти і безвихідь? Ну, дивіться, це не тільки землі Міноборони, тобто ми тут можемо говорити про землі Міноборони як прецедент. Тобто це майже усі ті законні чи незаконні підстави, які виділялися певними фактично посадовими особами, погоджувалися, навадили дозвола. Тобто людина в більшості випадків або розуміла, на що вона йде, або могла взагалі не знати, що надавався дозвіл тій чи іншій території, відповідно до там державних актів, водного фонду, природно-заповідного фонду. Це також на дуже великі є об'єми в Хмельницькій області певних обмежень, де могли отримувати чи не отримувати земельні ділянки. Але якщо на сьогодні ми говоримо про те, що людина планомірно знала, що вона незаконно отримає земельні ділянки, буде там будуватися з метою, що через 5, 10 або 15 років щось зміниться. Якось воно так закониться. То це якось трошечки Несерйозно. Да, несерйозно говорити про це. Але якщо поставити дійсно, так як говорить колега, що зараз взяти там 5, 10, 20 будинків, які мають знести, тобто людина проживала, людина сплачувала податки, платила всі комунальні послуги, проживає там зареєстровані діти і так далі. Це ж великий обсяг зараз інших державних інституцій, які повинні включитися в даний процес і пояснювати, що склалася така ситуація, але треба щось із нею робити. Так. На жаль, завершується наш час в етері, хоча є ще про що говорити. Моїми співрозмовниками сьогодні були Руслана Матущак, адвокатка фахівчині регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області, та Володимир Шрумковський, голова громадської організації «Спілка інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини», а також голова консультативної ради у справах ветеранів війни, сімей загиблих, померлих захисників України при Хмельницькій ОДА. Дякую вам дуже за розмову. А з вами, шановні глядачі, я прощаюсь до завтра. Бережіть себе. Побачимось.